Стежила та прослуховували. Єврейська громада Києва звинувачує НАБУ в шпигунстві. Про це заявив головний рабин України Моше Ревон Асман. У повідомленні, опублікованому на сайті громади, йдеться про нібито викриття одразу кількох агентів спецслужби. Крім того, в центральній синагозі виявили ще й жучки для прослуховування. У НАБУ усе це спростували, кажуть, ніякої спецтехніки не встановлювали і за молитовним домом не стежили. Інформація про те, що ніби Національне бюро здійснює незаконні слідчі дії щодо єврейської громади Києва, не відповідає дійсності. Жодних пристроїв для прихованого зняття інформації у приміщенні Центральної синагоги міста Києва Національне бюро не встановлювало, візуального спостереження за будівлею не здійснювало. Хочу наголосити, що повага та дотримання прав і свобод людини і громадянина є основними принципами діяльності Національного бюро. Це записано в законі про НАБУ. Офіційної відповіді від єврейської громади Києва нашій редакції поки що отримати не вдалося. Там зіслалися на відсутність головного рабина. Громада пообіцяла відповісти на всі запитання журналістів уже завтра.